На котельні номер 12 почали спуску налагоджувальні роботи. Саме вона подає тепло на Смілянську міську лікарню. Це перша котельня КП «Сміла Комунтеплоенерго», з якої починається старт опалювального сезону. Пізно ввечері 25 жовтня проконтролювати запуск тепла у лікувальний заклад приїхав особисто міський голова Сміли. Перш за все, я хотів би порадуватись разом з нашими смілянами, коли подається тепло. Ми пам'ятаємо ті роки, минулий, позаминулий. І це все результати, я рахую, коли були люди, жили без правил, коли є чіткі домовленості, прозорі, коли люди виконують свої домовленості, ми бачимо, що нормальний вхід в опалювальний період, без всяких жуликів, без всяких якихось дій таких от незрозумілих ні для громади, ні для міністерства, ні для нас з місцям. Тому наразі Павло Іванович сьогодні з честю повернувся. Він був в Києві відряджені, де розпорядження Кабміна проходило всі узгодження і в Міністерстві регіонбуду, і в Міністерстві фінансів. Я думаю, Павло Іванович також скаже декілька слів, як наше розпорядження проходило і яким чином тепло в нашому місті. Хочу всіх привітати смілян з початком опалювального сезону. Розпорядження Кабінету міністрів по наданню допомоги Смілянському комунальному підприємству «Смілотеплокомуненерго» було погоджено Міністерством розвитку громад і територій, Міністерством економіки і Міністерством фінансів. Сьогодні останній день було погоджено Міністерство фінансів, і кошти надійдуть на рахунки нашого теплокомуненерго з 1 листопада. Надіємося, що сезон опалювальний у нас пройде стабільно, без будь-яких зривів, і маємо надію на тепло. Дякую. Дякую, Павло Іванович. Бойове хрещення ви пройшли. Фактично, після того, як депутати призначили його заступником по ЖКХ, зразу наступний день він поїхав в командировку. От результат, коли є злажена робота, всі абсолютно всі спрацювали командно. Починаючи з прем'єр-міністра, керівник обласної ради Шевченка Ігор Юрійович, наша команда смілян, депутати, виконком, вся робота була злажена, чітка і конкретна. І саме головне, що мені здається, вона була зрозуміла для громади і наших смілян. Відповідно до рішення міського виконавчого комітету, опалювальний сезон 25 жовтня стартував лише для об'єктів соціальної сфери Сміли. Для населення подача тепла розпочнеться 29 жовтня. Графік буде такий, можна сказати, ускорений, тому що в неділю ми хочемо запустити всі дитсадочки, щоб діти прийшли вже в дитсадочки в понеділок, в теплі дитсадочки, в теплі кімнати. І паралельно школи у нас, неділю у нас буде зараз вихідний у школах, канікули, тому школи будуть через неділю включатись, а житлові комплекси, жилі будинки будуть включатися і завтра, і післязавтра. Тобто 19 контейнерів, всі розблоковані, всі мають можливість подавати, тільки треба трошки часу. Тобто за два дні, я думаю, ми дамо тепло для всього міста. Опалювальний сезон у Смілі розпочато. Згідно графіків, запускаються і інші теплопостачальні організації, що подають тепло у місті.